Розв'яжемо рівняння y квадрат мінус 1 дев'ята дорівнює нулю. Для цього спочатку переносимо мінус 1 дев'ята в праву частину з протилежним знаком. Отримаємо y2 дорівнює 1 дев'ята. Це рівняння виду х квадрат дорівнює а. Коріннями х будуть плюс-мінус коріньсть а. Тому щоб розв'язати дане рівняння, нам потрібно добути корінь із однієї дев'ятої і записати його з, обу... з обома знаками: з плюсом та з мінусом. Тобто у нас дорівнює плюс-мінус корінь із однієї дев'ятої. Корінь із однієї дев'ятої це одна третя. Тобто, у дорівнює одна третя або у дорівнює мінус одна третя. Ми розв'язали дане рівняння і отримали такі корені плюс-мінус одна третя. Завдання виконано.